Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В три дня в Москві арештували Ані Лорак. Зрадниці не раді навіть в РФ, як виявилося, росіяни не хочуть слухати Лорак. Мало того, її концерти вирішили скасувати, співачці дали стосана вже не тільки користувачі мережі, а й російські чиновники. Все через те, що Лорак намагалася всидіти на двох стільцях і збирала гроші для українців, які постраждали від російської агресії. Вона робила це завуальовано, не називаючи речі своїми іменами. Однак росіянам це не сподобалося. На тлі цього в Краснодарі, де планувався один з концертів Лорак, заговорили про скасування її виступу. Мер міста, як повідомляють Роззмі, проти того, щоб росіяни слухали співачку. За словами мера міста, немає гарантії, що частина зароблених на гастролях коштів не піде на потреби ЗСУ. Ті бізнесмени, актори і виконавці, яких зловили на співчутті Україні, не повинні заробляти на території Росії, цитують слова чиновника російські ЗМІ. Тепер концерт Лорак під загрозою. Судячи з того, що в мережі все частіше з'являються заклики бойкотувати співачку в інших російських містах, зрадниці більше не раді по всій РФ. Крім того, в ЗМІ спочатку з'явилася інформація про ордер на арешт Лорак, а згодом телеграм-канали написали про такий арешт Ані. Блогер Богдан Безпалов розповів, що скандальна співачка Ані Лорак опинилася у дуже скрутному становищі. Зрадниця тоне у боргах, намагалася втекти з РФ та стала коханкою заради піару. Дехто із команди Ані Лорак із задоволенням з нами поділився інфою. Співачка анонсувала альбом, концертний тур, вихід нових синглів. Навіть запускає авторський курс або гайд Діва. Для чого це все? З фінансами не все так добре, зазначив блогер у новому відео на своєму ютуб-каналі. Проблеми з грошима у співачки почалися ще декілька років тому, за словами блогера. Лорак не платила податки у РФ, нині їй потрібно рятувати своє становище. Проте у неї нічого не виходить. Фірма Лорак потрапила до чорного списку боржників Федеральної податкової служби РФ. Усі її рахунки заморожені. Для Ані можливо зараз показати професійну активність та громадянську слухняність перед податковою службою РФ, інакше її фінансовому стану загрожує банкрутство, повідомив Безпалов. Також він розповів, що Лорак намагалася втекти з РФ, у неї досі український паспорт, вона хотіла приїхати до Туреччини або в Дубай. Там зрадниця планувала стати резидентом. Проте на це у неї не вистачило коштів, а усі чоловіки, з якими вона колись мала стосунки, не хочуть їй допомагати. Мало того, зрадниця брала в борг у впливового росіянина, наближеного до Кремля. Нині їй потрібно віддавати гроші ще й йому. Торговельний знак Ані Лорак зареєстровано в різних країнах виключно за українським паспортом. Інформація у вільному доступі, іншого громадянства в неї немає. Найбільший страх Кароліни зараз, що якщо Кремль піде проти неї в контексті скандалу про допомогу ЗСУ, то її майно буде конфісковано за невиплату податків, додав блогер. Нині співачка сподівається, що їй допоможуть російські зірки. Вона сподівається на Філіпа Кіркорова та дає інтерв'ю Альоні Жигаловій. Проте блогер зазначає, що усі артисти з РФ можуть відвернутися від Лорак у будь-який момент. Зрадниця намагається знайти підтримку у чоловіків, проте в особистому житті їй також не щастить. Нині вона закрутила роман з духовним наставником Ісааком Віджрако. Проте чоловік одружений, Ані Лорак стала його коханкою. Лорак його коханка, і це не є секретом. Тим паче його дружина знає і закриває на це очі, зазначив Безпалов. Дружина та сам Віджрако сподіваються, що його роман з Лорак відкриє їм дорогу до РФ. Там вони хочуть заробляти гроші своїми духовними практиками, тому чоловік використовує співачку. За словами Безпалова, про кохання у стосунках Лорак та Віджраку навіть не йдеться. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!